Танки, гармати та тисячі вояків на Червоній площі в Москві. В Росії влаштували черговий парад. І цього разу дійство відбулося на честь параду, який відбувався тут 75 років тому, в річницю революції. На бруківці тачанки, вантажівки, старі танки, катюші та вояки в однострої зразка 41-го року. Купа радянської символіки та портрет Леніна. На імпровізованій сцені історичні сценки мобілізації та оборони Москви. На 6 декабря 1900... Мы знаем, как тяжело сегодня на фронтах. Фашисты готовы на все, лишь бы стереть с лица земли нашу столицу. Співали патріотичних пісень, демонстрували військову техніку часів Другої світової, а по завершенню кинулися вітати ветеранів. Щоправда, їх виявилося значно менше, ніж курсантів та курсанток.